Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. В Іспанії його називають живим нервом, в Америці – золотою скрипкою, а в Канаді – сучасним Паганіні. Василем Попадюком захоплюється і пишається увесь світ. Він народився у Львові, вчився та працював у Києві, а сьогодні живе в Оттаві. Василь Попадюк емігрував за океан майже 30 років тому. Проте час від часу приїздить на батьківщину до своїх шанувальників. Скрипаль-віртуоз вміє грати на 15 музичних інструментах, дає понад 200 концертів на рік та збирає аншлаги на усіх континентах. Василь активно презентує українську культуру у всьому світі, знайомить з традиціями та музикою, а під час повномасштабного вторгнення всі свої концерти спрямовує на допомогу Україні. Чим Василь Попадюк буде дивувати шанувальників у Києві, розповість просто зараз у студії «Сніданку». Так, ну, вітаю. Вітаю в студії «Сніданку», вітаю в Києві, в Україні. Василь Попадюк, неймовірна людина, талановита, безмежно талановита, якою дійсно захоплюється абсолютно весь світ. Не вперше, так, за час повномасштабного вторгнення? Не вперше. Перший раз я був цього року в січні. От, але так сталося, що трохи прихворів, попав в лікарню, от, в Франківську. Так що до Києва не доїхав і мусив вертатися. Так що таке. Ну, з другого разу Максим Ткаченко, такий мій друг, він мене в перший раз запрошував, я прилетів, але не долетів. А в цей раз він мене запросив, каже, ну вже треба приїхати. І я з задоволенням просто приїхав. Я мусив це зробити, і слава Богу, що все вийшло. Але ж не просто, будуть концерти, буде концерт. Багато концертів. З якою програмою? Ну, ми додали декілька нових речей, але справа в тому, що так зараз... У мене є два гурти. Один Попадюк Бенд Канада, один Попадюк Бенд Україна. І так зараз війна, і багато, ну як багато, половина з моїх музикантів українських воюють. От, це і Недзельський Роман воює, і Лебеденко Сашко. От, так що ми взяли ще інших музикантів, вибрали самих кращих. От Олександра Муренка. Мурчик буде грати з нами, супер. От, це буде 1 грудня. 1 грудня у Києві, так? Жовтневий так. палац, великий концерт. Так. Де ще можна, в яких містах? Ще потім буде Івано-Франківськ 3-го і 4-го Львів. Театр Марії Заньковецької, так. От. Ну, до цього ми робимо багато разом. От, у Максима така ідея, я вважаю, дуже класна. Він робить ці благодійні вечері. Ми вже були в Одесі, вже були в Херсоні. Ой, не в Херсоні, ще в Херсоні не були. В Хмельницькому, в Тернополі. Оце якраз зараз уже за цей візит. Так, а завтра ми їдемо в Полтаву. Завтра в Полтаву, але там це такий концерт, це буде вже концерт для студентів. Потім Кривий Ріг. От, ну, нормальна географія, трошки поїздити. То. Ваша благодійна діяльність, вона ж не обмежується тільки виступами в Україні, так? Ні. Десь за кордоном ви теж цим займаєтеся. В Україні за повну, це вже другий раз, але перший раз тільки там трошки щось було на заході України, і я захворів. А зараз такі концерти в Україні перше. А ми взагалі робимо зразу. Після повномасштабного наступу у нас ми зробили фестиваль в Орландо, потім був великий концерт в Торонто з Національним балетом Канади. От, потім був цікавий концерт в Відні. В Відні було цікаво тим, що це був ансамбль Вірського, славетний наш. І я, але моїх музикантів не взяли, і мені дали 12 циган з Будапешту. Це було весело. Але класно, дуже класно. Мені дуже сподобалося. То воно трошки інше було амфлуа, але... Ну, я так бачу, що вас не лякають виклики, так? Треба Ні. зібрати новий бенд, давайте. Ні, бо я, розумієте, в мене така, може, не проблема, може, воно мені допомагає в житті. Я не вмію казати «ні». Як От. Я вас розумію? Так. Тому, так, в принципі, постійно десь щось виходить, так? Так? Ну, в принципі, от зараз найчастіше, де можна Василя Попадюка зустріти?
Ну, зараз в Києві. Ну, я маю на увазі не ваш цей візит в Україну. Ну, в Канаді, в Америці, от в Європі, в січні ми будемо знову в Іспанії. Угу. Ну. Стежити за вами можна десь. Якщо прошу дуже, завжди буду радий бачити всіх. Знаєте, зараз трошки не про творчість, все ж таки про суспільно-політичне, так би мовити. От зараз ми вже давно чуємо цю тезу, так, і вона тільки набирає обертів про втому від війни, так, і само собою, що не навіть не стільки в Україні, скільки за кордоном, так. А от ви, коли зустрічаєте на своїх концертах, на різноманітних благодійних заходах іноземців, що вони кажуть, яка зараз думка вирує все ж таки там за кордоном про те, що відбувається у нас? Ну, розумієте, ті, з ким я спілкуюся, ну, яка може бути втома? Втома у вас, у нас, в українців в Україні, не в українців за кордоном або чужинців. Чужинці мені, можливо, встидаються щось сказати. Завжди я не бачу ніякої так, тільки якась допомога. Мій сусід ірландець, він повісив український прапор. Я повісив український прапор, бо напроти нас москалька живе, вона виходить, так зразу два прапори. От, так що всі, от, в мене є багато друзів сербів, от, які, от, дякуючи, ну, от, я просто щасливий тим, що я їх переконав, бо вони не всі розділяють думку. От, вони підтримують, навіть коли я попав в лікарню Франківську, то мені серб з Едмонтона дзвонив, Ігор такий Бойч, каже, я їду тебе визволити. Що з тобою? Де ти? Я за тобою їду. Каже, нікуди їхати не треба. Ну, от бачите, виходить, що не тільки творчістю ви популяризуєте Україну в усьому світі, ну, а дійсно культурна дипломатія, вона справа працює. В тому, що так, і я живу в італійському районі, то всі італійці за нас там. Всі. Клас, це неймовірно. Отже, вже 1 грудня Василь Попадюк збирає всіх у Жовтневому палаці. Ну, а сьогодні збирає всіх нас на нашій сніданківській сцені. Замить Василь Попадюк у сніданку з 1+1.
Браво! Браво! Дякую. Василь Попадюк. І от уявіть просто, це зараз Василь сам один, так, тільки зі скрипкою, а коли ще й музиканти, коли велика сцена, це дійсно фантастичне дійство, яке ви маєте побачити. Тому, якщо ніколи ще не бували на перформансах Василя Попадюка, то 1 грудня Жовтневий палац з бендом буде фантастично. Дякуємо дуже. Дякую. Слава Україні. Героям слава. Власне, сніданок триває, що декілька хвилин у нас в ефірі є. З вами побачимось. Yeah.